вітання! Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві «Підсумок тижня». Тож, перший повноцінний робочий тиждень після свят. Новорічних див не трапилося. Можливо, і дійсно слід дочекатися приходу Нового року за східним календарем. Бо в Сумах відкриття молодіжного центру «Романтика» відкладають. Проте жіночу консультацію у середмісті не закриватимуть, а будівництво багатоповерхівки на березі Бсла не допустять. Апаратні наради при міському голові не проходили з 23 грудня минулого року через свята. Тож Олександр Лисенко говорить на теми, що викликали найбільше питань за цей час. Серед них – відкриття молодіжного центру «Романтика», який реконструюють вже 2 роки. Роботи завершені, ще нам залишилося зробити відповідний благоустрій навколо самого центру. Але головне, що ми можемо ввести його в експлуатацію після того, як будуть здійснені всі фінансові розрахунки з компанією, яка проводила ремонтні роботи. Розрахуватися з підрядником міська рада не може через кредиторську заборгованість бюджету, говорить Олександр Лисенко. Десь всередині березня ми надамо всю інформацію, тому що технічно ми готові, але документально ми можемо це зробити тільки після того, як будуть підписані всі акти. Вони будуть підписані після того, як розрахунок буде здійснений з підрядною організацією. Далі про ремонт вулиці Харківської. Роботи розпочнуться навесні, запевняє очільник Сум. Це будуть 2 ділянки. Одна ділянка – це буде в'їзд в місто, і ми будемо починати з 2 сторін – з центру міста, ремонт даної вулиці, і з в'їзду в місто з території біля Хімпрому. Олександр Лисенко спростовує інформацію про закриття жіночої консультації на вулиці Набережна річки Стрілки. Ніякого закриття не може відбутися там, тому що територіально комфортно жінкам користуватися цією консультацією. Це перше, тому що це центр міста. І по-друге, що для цього немає ніяких причин. Також, говорить міський голова, влада не допустить зведення 10-поверхівки на березі Бсла. За інформацією жителів вулиці Заливної, будівництво планують біля 5-го будинку у кількох десятках метрів від пляжу. Ніякого 10-поверхового будинку там не буде. Власник має там власність 150 квадратних метрів, торгівельно-розважальна зона, у нього там є майно, є будівля. Реконструкцію цієї будівлі ми можемо ще допустити, але ніякого будівництва там багатоповерхівок не буде. Уряд дав можливість змінювати ціну на тепло і гарячу воду в разі зміни вартості газу. Такою ініціативою на тлі здешевлення блакитного палива скористалися майже 20 міст України. Ситуацію в містах Сумщини розглядали на нараді в облдержадміністрації. 1 січня 2020 року Україна перейшла на ринкове ціноутворення на газ для побутових споживачів. Ціна на блакитне паливо знизилась, тож згідно постанови уряду теплопостачальні компанії можуть знизити тарифи на тепло і гарячу воду. Очільниця області запитує, на скільки відсотків зменшиться ціна по районах. У мене питання, нормальне, як у нормальної людини. Якщо ціна знижена на 40%, наскільки буде ціна знижена в платіжках? І це було особе теж доручення прем'єр-міністра, щоб нові платіжки, які люди отримали 15 січня, вони були вже зі зміненим тарифом. Конотоп звітує про зниження по 3 постачальниках теплової енергії на 20%, в Охтирці – 18%. Суми анонсують перерахунок у лютому. Шостка не готова озвучити обсяги зменшення, а міський голова Лебедина про зменшення тарифу не говорить взагалі. Повинні виносити своє, скажімо, рішення по поводу таких керівників, які не розуміють, що відбувається. Директору департаменту ЖКГ доручили за тиждень підготувати звіт по кожному місту та району. Як ви почули, обласного центру поки немає в переліку міст, що скористалися можливістю і знизили тариф на тепло. За словами очільника Сум, у місті працює комісія, що здійснює перерахунок тарифу. І зменшені суми у платіжках городяни побачать тільки в лютому. Грудень-січень вони заплатять по тим платіжкам, які до них знайдуть за старими цінами, але перерахунок буде за грудень і за січень, уже в лютому буде. І в лютому місяці вони також після позитивного рішення, якщо воно буде позитивне рішення, НКРЕ по тим позиціям, які ми перевіряли, це 29 точно буде гривень по гігакалорії, це буде зменшення. Відсотки йдуть від 10 до 30%.
ці суми. Все буде залежати від того, яку суму було, скільки газу було витрачено і яка сума була закладена саме підприємством надавачем послуг. Чи будуть сумчани платити за тепло менше? З лютого ціни для споживачів послуг суми теплоенерго будуть знижені на понад 100 гривень. Щодо сумчан, які проживають у зоні обслуговування котельні північного промвузла, для них тариф поки не змінюють. У грудні Кабінет міністрів вніс зміни до постанови 1082, згідно якої коригувати тариф на тепло та гарячу воду постачальники можуть самостійно, орієнтуючись на ціну газу. Ініціативу уряду підтримав ряд міст України. Відповідне доручення теплопостачальним організаціям дав і міський голова Сум. Після цього 14 січня НКРЕ прийняла рішення щодо встановлення нового тарифу для споживачів Суми теплоенерго. Тариф на теплову енергію до відповідних змін складав 1275 гривень. Наразі після схвалення зазначеної прийняття зазначеної постанови він складає 1170 гривень. Тобто 105 гривень ми маємо зменшення тарифу на теплову енергію для перш за все категорії населення. Тому найближчим часом всі споживачі Суми теплоенерго зможуть відчути дані зміни. Платіжки зі зниженими цінами на тепло споживачі Суми теплоенерго мають отримати у лютому, зазначають у міськраді. Щодо перерахунку за попередній період опалювального сезону, Суми теплоенерго надіслало звернення до Нацкомісії. Ціна газу в тарифі була 6235 гривень, фактично вона складала 4300. Тарифи встановлює Суми теплоенерго, встановлює НКРЕКП. Ми і звернулися до Нацкомісії з метою надання роз'яснень, яким чином вчинити ліцензіату надавача послуг. З цією метою, щоб не порушити ті постанови, нормативно-правові акти, які наразі діють, які були схвалені, прийняті Національною комісією. Після отримання, я думаю, це буде в найкоротший час всіх роз'яснень, безумовно, Сума теплоенерго буде враховувати постанову Кабінету міністрів 1082. Котельня північного промвузла розрахунки до міськради досі не подала. Я думаю, що вони дадуть в найкоротший час нам відповідь, законом установлений термін. І сподіваємося, що вони зроблять цей перерахунок самостійно. Або вже ми тоді приймемо відповідне рішення і зробимо коригування тарифу самостійно. 10 січня виконком прийняв рішення про передачу котельні в оренду підприємству Energy Service. Тож встановлювати тариф буде новий надавач послуг. Коли це станеться, поки невідомо. Якщо вони заінтересовані в тому, щоб їм якомога найшвидше встановили відповідний тариф, то вони повинні були до 17 числа подати нам всі розрахунки. На сьогоднішній день розрахунків не надано. Нині послуги із теплопостачання надає котельня північного промвузла, тариф якої зберігається без змін. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Українське золото. Так називають за кордоном звичну для нас соняшникову олію. Близько півроку тому до числа підприємств, що займаються її виробництвом, додалося ще одне. Власну олійницю відкрили в будівельній компанії «Федорченко». Запевняють, продукт першого холодного віджиму є найкориснішим для здоров'я. Ароматна у салатах не димить і не піниться при смаженні. Генеральний директор будівельної компанії Віктор Федорченко розповідає, в чому секрет олійної технології, яку застосовують на їх невеликому підприємстві вже близько півроку. Це, як говориться, метод наших дідів. Спочатку йде семечко очищається, там просіюється, йде через прес, він видавлює цю олію, потім вона фільтрується і, собственно говоря, і виходить чистий продукт. Производительность у нас сейчас, мы вырабатываем примерно около 240 тонн олеи в месяц и порядка около 300 тонн макухи. Соняшникова олія здавна є основною для споживання в Україні. І саме олія першого холодного віджиму вважається найбільш корисною для здоров'я. Бо саме в ній вдається зберегти більшу частину корисних речовин, вітамінів, антиоксидантів. У державному стандарті, який регламентує якісні показники соняшникової олії, вміст потрібного людині вітаміну Е нормується тільки у нерафінованій олії холодного пресування першого віджиму. Як тільки от ми вийдемо на світовий ринок, а, собственно говоря, я вже вів переговори з зарубіжними партнерами, вони заінтересовані, так,
работать с нами. И мы можем, у нас позволяют площадя, мы можем еще добавить, собственно, одну линию, где-то выйти на где-то 300-400 тонн аллеи в месяц. Это, я считаю, что наша продукция будет более конкурентоспособна, чем кто-то другой именно делает, добавляя туда всевозможные компоненты, химию и так далее. Поняття «рафінований продукт» без запаху і смаку не означає якісний і корисний для здоров'я. Скоріше, навпаки. Сумчани ж уже оцінили новий продукт, створений за простою технологією здорового харчування, яку застосовували ще наші прадіди. Приходять купувати свіжу олію від компанії «Федорченка» прямо на олійниці. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Нам зимою, враховуючи відсутність морозу та снігу, не пощастило. А як зимують жителі прісних водойм Сумщини? Фахівці Державного агентства рибного господарства спільно із Сумською обласною рятувально-водолазною службою провели інспектування зимувальних ям у річці Сейм. І нагадали, в Україні триває заборона на вилов риби та інших біоресурсів. На порушників очікує штраф до 48 тисяч гривень. За допомогою спеціального приладу ехолота водолази перевіряють, як зимують риби та інші жителі природних водойм. Спільно із інспекторами управління Державного агентства рибного господарства області перевіряють одну із ділянок річки Сейм у Путильському районі. Саме тут розташована так звана зимувальна яма. Ми знаходимося зараз на зимувальній ямі і ми бачимо скуплення риби. Оце вся риба, яка стоїть на зимовці. Дивимося, чи достатньо кисню в воді, як зимує риба, як вона скупчується, як вона перезимовує. Риба знаходиться в доброму стані, перезимовує на даний час все добре. Зимувальна яма – природнє заглиблення у річці, де у зимовий період масово скупчується риба. Взимку активність та рух організмів знижується, споживання їжі та ріст майже зупиняється. А отже, риба може почуватися спокійно. Де немає сильної течії, і риба заходить косяками у зимувальні ями, і період зимівлі знаходиться там. Восени запускали коропа, запускали товстолоба, запускали позаминулому році прісноводну стерлядь. Скупчення біоресурсів спостерігається на усіх проінспектованих ділянках, зазначають у рибоохоронному патрулі. Цьогоріч на водоймах немає льоду, тому кисню вистачає. Проби води фахівці відбирають для проведення аналізу. Таких ям на річці Сейм – 6. Вилов водних біоресурсів на цих ділянках заборонено. Хочу нагадати нашим любителям рибалкам, тому що з 1 листопада по закінченню зимового періоду забороняється вилов риби на зимувальних ямах. На території Сумської області у нас 30 зимувальних ям, які затверджені і розміщені на інтерактивній карті. Інтерактивна карта знаходиться на нашому сайті Сумського рибоохоронного патруля. І якщо ви бачите, що на зимувальних ямах хтось ловить рибу, сообщайте нам на гарячу лінію. За риболовлю тут передбачено штраф до 170 гривень. Додатково порушнику доведеться сплатити компенсацію за кожну рибину. За щуку – 340 гривень, за судака – 510 гривень, за карася – 17 гривень, за окуня – також 17 гривень, за плітку – 85 гривень, за виловленого коропа – 306 гривень, за прісноводню стерлядь – 48 тисяч гривень. Прошу на це звернути увагу. За виловленого один екземпляр рака – 25 гривень 50 копійок. Тож жителям області рекомендують дотримуватися встановлених правил, аби зберегти біоресурси та свій гаманець. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Спочатку вони є найбажанішим атрибутом свята, а за кілька тижнів опиняються на смітнику. Така доля більшості новорічних ялинок в країні. Яка альтернатива їх використання після свят та чи знають про неї сумчани? Я купила штучно, а в прошлому году туди виносила на мусор. А куди утилізувати, знаєте, є там, де в Сумах? Не знаю. У мене була така малесенька, у мене є печка в дворі, у хаті. Чи ви там порубали, спалили і все. Малесенька. Ми живої не ставимо, іскусственне. На мусорку куди ще. А знаєте, є там, куди утилізувати? Так це вже їздить з город, збирає і змільчає на це. Виносимо на мусор. А знаєте, куди можна утилізувати в місті? Ну а куди ми пенсіонери, куди ми є? Реалізуємо. Ви не за той викинули. Ну, вибрасується. На мусор? Да. А знаєте, куди можна утилізувати? Ну, або здати десь на корм животним, ну, я не знаю, куди. Одне з таких місць – парк Кожедуба. Там з 2014 року розташувався контактний зоопарк «Бабусине подвір'я».
Хотілося додати позитиву в наше якби місто і взагалі в інформаційну, якби тоді розпочалася війна, ну, знаєте, ті события, Майдан. Хотілося трошки позитиву розбавити, трошки, ну, так, отак і сформувався у нас контактний зоопарк. Нині у зоопарку півсотні тварин. Цій рудій бешкетниці пощастило. На обід ласуватиме делікатесом, а не сумкою нашого оператора. Засновник зоопарку заносить смаколики, які ще кілька днів тому прикрашали оселю сумчан. А вітамінос у них, потрібні вітаміни. Я ще зараз вітаміни які? Це зараз йолки, хвоя, сосна. Вони об'їдають кору гарно, іголочки об'їдають. Ну і цим собі якби встановлюють там цей баланс. Будемо вдячні мешканцям міста, щоб вони прийшли і принесли. Будь ласка, приносьте. У багатьох країнах Європи утилізація ялинок – добре налаштований процес. Із новорічних дерев там зазвичай роблять компост, а з тирси та хвою – екологічне чисте паливо, пресовані брикети. Також ялинками годують тварин. Якщо ж викинуть на смітник – штраф. Для українців жодних заборон, тож можуть самостійно обирати, куди віддати новорічне дерево після свят. Анна Світлична, Олександр Яловець, Євген Сердюк, АТВ. Цикл новорічно-різдвяних свят завершує Водохреща. 19 січня традиційне освячення води відбуватиметься на річці Псел в районі Харківського мосту та поблизу комплексу Здибанка. Вода на хрещення вважається цілющою, вона символізує початок життя та очищення. А на сьогодні все. Яким буде наступний тиждень, дізнавайтеся у наших щоденних інформаційних випусках. Побачимось наступних вихідних. На все добре.